Вже прокинувся. Що я подивлюся, що там мій маленький, а ось спочатку трошки перекушу. Ось тут їжа вже є. Так, я візьму сир. Так, отак собі на стіл поставлю. Візьмемо трошки цибульки. Так, ставимо теж сюди. Так, беремо такі штуки ще сюди. Ну, ще можна взяти собі помідорчика. Ну і ще ковбаску візьму. В принципі, достатньо буде їжі. І зараз треба вже буде приготувати смачненьку їжу для мого маленького і йти на роботу. Все, я взяв. Тепер треба сюди привезти мого маленького. Ставимо сюди суміш. Зараз привеземо. Так, ідем. Так, о, мій маленький. Доброго ранку тобі. Давай, ідем снідати. І тобі придеться, і я йду на роботу. Пробач, маленький. Побудеш сам. Ой, та тебе ще треба... Ой, та ти обкакався, тепер тебе треба ще... Тобі памперси поміняти. Так, берем памперси. Що? Де? Де ти? Як ти щез? Так, давай. Все, памперси не смердять. Тепер тебе можна тут ставити. Я йду на роботу. Так. Що? Ліфт ремонтується? Я не зможу піти на роботу. Ні. Ноу. Треба йти до маленького. Та шкода, що ти мене на хаті навіть так. Ти що, а чого ти на роботі не будеш? Давай побавимося. Ну. Тобі весело? Уи! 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 Так, давай тебе зараз зову. Так, давай. Так, відкриваємо туалет, розвиваємо туалет. Та давай, що з тобою зробимо? Давай! Що з тобою ще зробити? Давай тебе в пічку поставимо, зараз ти там... Ну. Уй. Давай тебе зараз викинем, так. Так, давайте візьмемо цю штуку. О. Ну. Так що мені робити з тобою? Добре, я ще знаю, свою їжу. Як їжа щезла. Так, мені потрібні якісь іграшки. Давайте візьмемо м'ячик, поїзд, блок, доктор та кульку. Так, от тобі іграшки, бався. Так, давай тебе зараз поставимо в дитячу кімнату. Фух. Чомусь закрита в мене якась кімната. Так, давай тебе ставимо в ліжечко. Тепер треба принести якусь іграшку. Так, беремо. Почнемо з цієї. Я тобі принесу дуже багато іграшок. Малесенький мій. Так. Що з тобою? Так. Це якийсь жах. Так, ідем. А ні, тут ще все нормально. Так, іде, давайте йдемо сюди. Добре. Ти нормальний, я не знаю, що таке було із цим маленьким. Так, до першої, давай. Так, ідемо вниз. Так, треба ще щось взяти. Ось така штука. Кульку я в останній момент візьму. Так, поїзд ще треба поставити.
Ну, ще тобі іграшка. Я вже тобі майже всі іграшки поставив. Ну, ще тобі треба баскетбольний м'ячик. Зараз принесу тобі баскетбольний м'ячик. Все. От ще баскетбольний м'ячик. Баскетбольний м'ячик. Йдемо сюди. Йдемо. Ставимо тобі баскетбольний м'ячик. Так. Ну, ще тобі треба взяти плюшеві іграшки. Ось тобі баранчик. Так, от така штука. Тепер і котик. Ось бався. Я почекаю. Ага, так, сюди. Так, ставимо, йдемо. Та дивимося телевізор. Нарешті на телевізорі щось знайшов. Дачі, вже ніч наступила. Треба читати маленькому казки. Тик. Відкриваємо двері. Ух ти ж, він добавився вже. Так, о, давайте, тебе ще треба, вже іграшки треба на місце ставити. Так. Так, я буду ставити зараз всі іграшки. Разочок пограю баскетбольним м'ячем. Ну, добре, я разочок вже, я ніяк не можу попасти. Добре, все, треба вже забирати всі іграшки. Сюди тебе, тут треба, так. Опа, іграшки треба всі на землю. Я ж маю ними бавитись колись. Так, о, ставимо. О, тепер, о, тут казка є. Так, відкриваємо. Дивіться, жив собі Кім Хірогах, я йому читаю. Він був крутим блогером, він колись придумав свій канал. З першого дня в нього було 3 підписники, але він мріяв про те, що в нього було 1000. Будь ласка, підпишіться на його канал. Йому весело? Так. Ну, він, і поставте лайк та дзвіночок. Будь ласочка. Я прочитав йому книжку. Все. Треба, ось він заснув. Треба закривати двері. Ти що? Телевізор весь цей час працював. І ще треба перед тим, як лягати спати собі, треба відремонтувати щось. Тик. Добре, треба попрати щось. Не знаю, не чую. Добре. Це не виховано. Я поставлю тарілки до завтрашнього обіду. Та що як я її розбив? Я поставив просто тарілку. Та я не ж накидаюся нею. Я не знаю, чого вона розбивається. Ну, треба якось акуратно її ставити. Я хочу перевірити, чи це є дьявол, от мій, от той от синочок, чи ні. А, ти ж двері вже закриті. Треба, все, я вже не хочу нічого робити, я тарілку не зміг навіть нормально поставити. Якісь тарілки занадто дешеві. А ще треба піти в туалет. Я про це ще треба не забути. Ти як... А, все вже нормально. Все. Все. Помити руки треба. Не забути. Помию вже руки. Треба вже вимикати світло. Тобто, де тут? Я ж забув, що в мене нема таких штук, щоб вимикати світло. Кулька піднімається вниз, вверх. Треба йому це все... О, давайте... От, треба сюди кульку зараз поставити. Дай. Так, через вниз. Уїй!
Ах ти ж, так не спрацювало. Не лопається, не лускає. Що, я буду дивитись телевізор. Він почав плакати. Що таке? Тихесенько, як він двері зміг відкрити? Це незвичайна дитина. О, де він? Як це можливо? Мені страшно якось стало. Так, тут радіо скоро треба буде слухати. І дізнатися, що він, хто він такий насправді. Фух, треба тебе знову поставити спати. Що, я не розумію. Що, знову треба читати йому ті... А, треба ж йому дати кота. Зараз, а от тут котик. Він хоче, може, іграшку. Ось я йому дав іграшку. Все. Все, можна йти знову дивитись телевізор, щоб заснути. Ідем. Завтра послухаю радіо. Так. Ото крутий сон мені сниться. Що за жовта така штука? Я попав у свій сон. О, друга ніч написано. Я проснувся. Ось. О, він дивиться телевізор. Молодець маленький, дивився телевізор, молодець. Добре, тобі треба дати їжу. Давай, як на сніданок сідаємо. Я собі теж щось візьму поїсти. То я прийшов уже після роботи. О, де воно? Треба знайти суміш. Де суміш, я не зрозумів? Де суміш? Де суміш? Я не розумію, де вона? Та чо? Де тут суміш? Ого! Де суміш? Ей! Мене закрив хтось! Це ненормально. Я не буду платити. Я няня, і я не буду за таке платити. І ні, я за таке не хочу брати гроші. Я за таке не буду брати гроші. Я хочу відкрити двері. Де є суміш? Це ненормально. Це якось ненормально. Як мені втекти звідси? Де ж суміш? Десь воно ж має бути. Ой-ой-ой-ой-ой. Що тут назавжди тепер? Ні. Може наверху? Ось воно. Як воно там опинилось? Поставимо. Спочатку треба маленькому дати. Мені, якщо чесно, його трохи страшно. Я, якщо чесно, його трохи почав боятись. Так, ну візьмемо ковбасочку собі на цей раз. Просто сирочок, ну і помідорчики треба взяти, ну і я ще не все взяв, от би якось ті тарілки не розбити. Ну що таке? Ай, ковбаску із землі, зараз треба її помити. Все помив, можна їсти, і сир треба помити. Так, берем сир. Помили. Все. Візьму ще щось собі попити. Ні, ще огірочки я хотів собі взяти. Хліб. Я дуже люблю хліб. Так, яйце. Надіюсь, яйце. Тріснув? Ай, ти ж тріснув. А, горнятку треба ж взяти. Подивлюся, чи в мене в холодильнику є якісь напої. Що? Як я щось буду пити? Ай, можна з крану? Тоді з крану візьму.
Все, Мэй. Все. Вов собі. Все. Так. Тепер. Все. Поїв. Тепер. А, і заодно я ж забув тобі поміняти памперси. Ну все. Так, треба взяти. О! Це ненормально. Памперси! Живі! Та це якось ненормально. Памперси з очима. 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 То смішно. Памперси? Де памперси? Якщо я комусь це розкажу, думаю, вони подумають, що я збожеволів. Тому мені ніхто не повірить із моїх друзів на роботі. Де? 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 Ось. Давай йому сюди поставимо. Що, де памперси? Та боже! Якого? Де памперси? Десь я ще не був, здається. Та памперси, я не розумію. Даже десь тут. Памперси! Ну памперси! Памперси! А! Як вони мене налякали! Я налякався. Ну куди біжиш? От. О. Куди ти? А! Мені за памперсами треба бігти. Так. О. Ей! Все, памперси вдарились. Все. Так, перед тим. О! Це дьявол! Дьявол! А не буду тебе вожити. Треба якось втікати звідси. Та ти отсюди, давай тебе в пральну машину якось. Все. Втікати. Я не буду з ним більше. Тут я... Як мені? Електрики нема! Ні! Так треба дзвонити. Down, I wish this were the end, but I continue, I vow. Now I'm all alone, I'm still fighting in the dark, and as sad and solely wrong, we can only go so far. All stay strong, we live eternally, all is well in the Afton family. My faith fell to pure insanity. What I saw, yet on that day of joy, my life ended to their flaws. Now I'm all alone, fighting monsters in the dark. I wish that I could live, but I fear I've gone too far. Always begging, please, yet the outcome I would dread. I have fallen to my knees, let my pride get to my head.
missing every day. We only have been thrown away. All is well, can you tell? Lead the monster back to hell. This our cry sets us free. We only have been thrown away. We can only roam when the monster's put to rest. I just want to go back home and get rid of all the stress. Now I'm all alone, seeing nothing but the dark. I'm